Григорію Стецьку 61. Чоловік працює водієм. Каже, перехворів на COVID-19 в листопаді минулого року. Температура була і так мені було в грудях погано, що я спати практично не міг. А це відділення для хворих на ковід другої тернопільської лікарні. Тут, каже Григорій, лікувався 14 днів. Дуже страшно. Коли я побачив, що яка от винесли, і то було шоком, бо не знаю, що буде завтра з іншим. Після коронавірусу, каже Григорій Стецько, лікувався ще від двостороннього запалення легень. Після того, як я пройшов інтенсивне лікування антибіотиками, мені сильно вдарило по ногах. Так що я, як виходив із стаціонару, то я під собою по землі не відчував. Лікар ковідного відділення другої міської лікарні Богдан Депутат каже, коронавірус може посилювати супутні патології. Найчастіше – серцево-судинні чи цукровий діабет. Може бути певне останнє – це постковідний синдром. Після якого постковідного синдрому – це той самий цукровий діабет. Переходять люди або вперше виявляють цукровий діабет, або вже цукровим діабетом вони хворіють, на інсулінах залишаються далі амбулаторних умов на лікування. Гіпертонічна хвороба теж прогресує після перенесеної коронавірусної хвороби. Ну і в загальному, якщо дуже виражене ураження йде легень, мається на увазі великий процент ураження, бо є пацієнти, що мають 50% ураження, 95% ураження, то вони залишаються виражені емфізематозні зміни легень. Емфізема легень, яка майже зворотнього процесу не буває. Андрій Шмигельський зараз лікується у пульмонологічному відділенні Тернопільського фтизіопульмонологічного центру. Чоловікові 40 років. Каже, до коронавірусу не мав ніяких супутніх захворювань. На даний момент в мене вражені легені на 85%. Але мені вже надають кваліфіковану допомогу для того, щоб я хоча б міг дихати. На початку тижня, коли я сюди поступав, я не міг говорити. Любові Мостовій 62 роки. Каже, хворіла коронавірусом з 1 листопада минулого року. Я на сьогодні одна з найщасливіших людей в світі. Належу до тої когорти. Людина, якій вдруге повернули життя. Лікарка цього відділення Катерина Луцишин розповідає, найчастіше до них після коронавірусу люди звертаються із фіброзом легень. Ті, які переносили важкий перебіг коронавірусної хвороби, практично всі вони потребують ще додаткового, скажімо так, реабілітаційного лікування, і вони всі попадають ще на лікування в якісь інші відділення. Ще одним наслідком такого широкого використання антибіотиків – це є антибіотикорезистентність. Це дуже важлива, дуже велика проблема, бо ми дійдемо до того, що ми не будемо мати лікувати чим – пневмонії, банальні пневмонії, які були ще і до того, і вони будуть після коронавірусної хвороби. Люди з банальними бактеріальними пневмоніями будуть просто помирати. 53-річний Іван Іскерський коронавірусом хворів у жовтні минулого року. Каже, 21 день його лікували в реанімації. Психологічно, я розумію, тяжко, мені тяжко було, що ти не можеш встати з ліжка, що ти не можеш пити воду, що ти п'єш воду трубочкою, що тебе санітарки годують. Коронавірус пошкодив легені, розповідає Іван. Ураження було 50% пораження, на сьогоднішній день в легенях є відповідно ці тромбози. Професор кафедри інфекційних хвороб Тернопільського медуніверситету Василь Копчак каже, наслідки після коронавірусу можуть бути будь-якими. Починаючи від отих самих утруднення дихання легеневої патології, закінчуючи патологією центральної нервової системи, на перший погляд видається, очевидно, зв'язку не може бути між патологією одною і інфекційною. Скажімо, як можна пов'язати ковід із, скажімо, різким ослабленням зору на якесь одне око? Начальниця обласного управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко каже, єдиного механізму лікування наслідків коронавірусу немає. Наслідки перенесеного ковіду теж лікуються від того, які є скарги, які є симптоматика, і відповідних тих у відділеннях, на що скаржиться пацієнт. Ольга Ярмоленко каже, кількості хворих, які звертаються до медиків після ковіду, не підраховують. За її словами, якщо після коронавірусу людина відчуває будь-які проблеми зі здоров'ям, потрібно звертатися до сімейного лікаря. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.